Мер Львова Андрій Садовий зробив шокуючу заяву. Усі політики вживають коноплю. Про це мер заявив у останній день виборчої агітації у своєму відеозверненні. Креативну рекламу Садовий зняв у полі коноплі. Далі без коментарів пряма мова політика. Оце як нормальний український політик, тепер маю фотографію на полі. Вродила конопля ні в року. Я знаю, що багато українських політиків вживають олію з коноплі.